Столицю знову тероризує телефонний мінер. У вівторок зранку він повідомив, що заміновано будівлю 5-го телеканалу. Вже за звичкою сюди примчали медики, правоохоронці, бійці ДСНС, вибухотехніки. З приміщення евакуювали майже сотню людей. Знову телеканал на якийсь час перервав своє мовлення. Фахівці ретельно обшукали багатоповерхівку, однак, як і минулого разу, нічого не знайшли. За місяць второй раз лично. Да, наше підрозділення второй раз. 4-го числа ми приїжджали і сьогодні. 4-го числа нічого не обнаружили, сьогодні теж нічого не обнаружили. Це вже не так смішно, як попереднього разу, тому що перший раз, коли всі приїздили, виглядало так, що ну, жарт жартом, а сьогодні більшість людей кажуть, що до цього можна звикнути і потім, ну, відповідно, не оцінити загрози, коли буде реально щось незрозуміле. А тим часом тривожне повідомлення з'явилося і у місті Лева. Невідомий подзвонив адміністратору автовокзала Львів та без жодних вимог заявив, що будівля замінована. Вибухівку шукали за звичною схемою, однак нічого небезпечного так і не знайшли.